Дякую. Вітаю, шановні друзі. Сьогодні ми будемо говорити про Тобілевичів та український культурний рух кінця 19-го, початку 20-го століття. Зразу окреслюю, що все ж таки розповідь буде навколо таких загальновідомих фактів і з родини Тобілевичів, і українського професійного театру, але все ж таки, так би мовити, із середини, через спогади, через мемуари найменшого з Тобілевичів Панаса Саксаганського. Бо саме я є науковий співробітник цього відділу. Звичайно, ми почнемо з родини, бо дуже цікаво усім, як виховувалися, звідки взялися такі таланти у родини Тобілевичів, що надали українській сцені аж чотирьох корифеїв. Також поговоримо про такі життєві шляхи, непрямі, дуже непрямі, які вивели кожного з них на професійну сцену українського театру, трупи якого потім будуть називати навіть театром корифеїв. Як вони усі перемагали, противилися всім заборонам, перепонам в тогочасних історичних умовах імперської Росії. Більш того, скажу, що український театр, який таки повстав разом з Марком Кропивницьким, Старицьким та Тобілевичами, і всі українська громада того часу, інтелігенції, вони вважали, що саме через український професійний театр йшло формування української самосвідомості. І коли я знайшла цитату, вона, так би мовити, підтвердила, що саме велику роль в становленні українства було саме у театру. Це слова Муравйова, який зайшов до Києва в 1918 році і залив його кров'ю. Він казав таке: «Надо было в свое время повесить Марка Кропивницкого, Ивана Тобилевича, Миколу Садовского, Марию Занковецкую, Панаса Саксаганского. Вот тогда бы об Украине никто ничего бы и не слышал бы». Итак, починаю. Все ж таки не можу зупинитися трошки на нашому музеї, музеї видатних діячів української культури, що знаходиться за адресою Панаса Саксаганського, номер 93-95-97. Звісно, ми всіх запрошуємо до нашого музею, але додам, що найменший із Тобілевичів Панас Саксаганський ніколи не жив на цій вулиці. Він жив поруч. І більше того, перейменування цієї вулиці відбулося за 3 роки до його смерті. Але ця історія буде така на завершення. В нашому музеї Михайла Старицького в довоєнні часи діяла постійно діюча експозиція, присвячена саме Панасу Саксаганському. І деякі світлини ви зараз побачите. Саме його дружина, Ніна, друга дружина Ніна Митрофанівна Левченко, зібрала, зберегла його меморіальні речі, архів та передала до нашого музею. А сам він проживав на вулиці Жилянській, 96, у будинку на першому поверсі у квартирі номер 2. І ми все ж таки маємо надію, що колись таки відбудеться його квартира-музей за цією адресою. На світлинах ви бачите саме його дружину, яка, крім того, була його такою берегинею, вона й допомогла виростити його єдиного сина Петра Тобілевича. Про його долю також трохи буде пізніше. Ще декілька світлин буде про експозицію. Це його меморіальні речі, улюблена картина, письмове приладдя, театральний жупан, в якому він грав на сцені. Отож, Тобілевичі. Я вже казала, що буду, так би мовити, через постать Панаса Саксаганського розповідати історію, то почну з нього, що він народився в 1859 року у селі Кам'яно-Костувати Бобринецького району Херсонської губернії.
І він був мізинчиком, тобто найменшеньким у родини Тобілевичів. Всього у родині було шестеро дітей. Четверо з них стали корифеями українського театру. Було ще два брати Петро і Михайло. Вони напряму не мали відношення до театру, але їх діти, так би мовити, потім таки працювали на сцені своїх дядьків. Старший брат Панаса Саксаганського, а тоді Панас був, так би мовити, Афанасій, якщо по-російськи. Старший його брат Іван Тобілевич взяв потім творчий псевдонім Карпенко. Це за батьком він Карп. Карий – це за Гнатом Карим з п'єси Шевченка «Назар Стодоля» і став Іваном Карпенком Карим. Саме в цій ролі він, Гната Карого, він дебютував, але потім все ж таки він більше займався письменницькою діяльністю і став видатним драматургом України. Його другий брат Микола Тобілевич взяв творчий псевдонім по прізвищу своєї матері і став Миколою Садовським. Він є засновник постійно діючого стаціонарного театру українського в Києві, це 1907 рік у Троїцькому домі, що зараз є театром оперети. Він актор, режисер. Їх сестра Марія Тобілевич взяла до прізвища матері, додала прізвище свого першого чоловіка, італійця, і стала Марією Садовською-Барілоті, співачка, акторка. Були ще два брати Петро Михайло, а вони, так би мовити, були старші за Панаса, ближче по віку до Івана. Івана Тобілевича. От, про них трохи буду згадувати, але в такому контексті. Родина Тобілевичів походила, ну, батько Тобілевичів походив із шляхетного роду польсько-білорусько-литовського дворянства. І так трапили, що на початку 19 століття треба було підтвердити своє дворянство, перезатвердити. І батько займався цим довгий час. Він мав всі документи, але були такі нюанси у прізвищі Тубілевич, Тобілевич. Ця родина мала навіть герб, який ви можете бачити, досить тяжко прочитати назву цього гербу, але все ж таки він 50 років таки намагався, потім долучився до цієї справи його старший син, нічого у них не вийшло. І останній лист, який вже коледжський секретар Іван Тобілевич написав по цій справі. Тобто цей лист від 26 вересня 1878 року. Я його прочитаю, але тут не тільки зміст, але навіть інтонації цікаві. Ваше превосходительство, в Киевском дворянском депутатском собрании 74 года производится дело об утверждении рода Тобелевичей в дворянстве. Раза четыре нам отказывали, раз пять требовали дополнений, и всякий раз с громадными усилиями мы давали этому делу ход. Теперь все мы личные дворяне, и если до сих пор не утверждены Геральдии, то ради Бога прикажите возвратить внесенные нами пошлины около 100 рублей через Єлисаветградське городське поліцейське управління. Польський секретар Іван Тобілевич. Справа в тому, що на тоді були так би дві форми дворянства: спадкові та особисті. І якраз Тобіловичі були особистими дворянами, тобто за їх заслуги вони отримували ці привілеї, але передавати їм своїх нащадкам вони не могли. Цю історію з Тобілевич, Тубілевич, потім Іван Карпенко Карий запише у п'єсі Мартін Боруля. Пам'ятаєте? Боруля, Беруля. Тобто це досить автобіографічна історія родини Тобілевичів. Ну, а зараз перед вами якраз місто Бобринець, що має велике відношення до всієї родини Тобілевичів. Їх батько був управителем поміщицьких маєтків, тобто він не був заможнім і не мав чим передати
що передати дітям у спадок. Але було 5 хлопців, і він кожного з них таки пристроїв, прилаштував до державної служби. Троє старших синів, вони стали потім поліціянтами, і двоє найменших, вони були військовими. Але бобринець, тобто батько працював управителем маєтків. Вибачте, він працював управителем маєтків навколо Бобринця та Єлисаветграду. Старші діти, коли підростали, то їх перевозили до Бобринця, де батько мав будинок, і вони там закінчували Бобринецьку повітову школу. А менші діти поки залишалися з ним та матір'ю. Бобринець – це повітове місто, тобто там було таке військове управління, військовий центр. І він цікавим тим, що саме там Іван Тобілевич познайомився з Марком Кропивницьким. Марко Кропивницький теж походив з родини управителів поміщицьких маєтків. Він також закінчив Бобринецьку повітову школу, але трохи раніше. Він старший за Івана Тобілевича на 5 років. Марко Кропивницький завершив потім навчання в гімназії, виїхав на деякий час до Києва, був вільним слухачем в університеті Святого Володимира. І то це 1860-ті роки, 61-й, 60-й, 61-й роки. На тоді навчалися там також і Микола Лисенко, і Михайло Старицький, але вони на тоді не були знайомі. Саме в Києві Марко Кропивницький каже, що захворів театром. Він пішов до театру, щоб подивитися на гру такої акторки, як Фабіанська. Він казав, що після того він аж захворів, що він не міг сприймати ніякої інформації в навчанні, і почав вночі під свічкою писати на підвіконні п'єси українською. Іван Тобілевич, він теж навчався в повітовій школі. Після закінчення батько прилаштував його до поліції. І вони, так би мовити, зустрілися. Зустрілися вони, коли Марку Кропивницькому було 22 роки, а Івану Тобілевичу було 17. На цій світлині знизу ви можете бачити якраз це ратуша, Бобринецька ратуша в різний час, або навіть, мабуть, декілька років могло перетинатися. Вони саме там працювали. Тобілевич був писарчуком, ну а Марко Кропивницький, він, так би мовити, судові справи якісь там вів. Зустрілися вони якраз на березі річки Сугоклій. Сугоклій, що якраз знаходиться як там на українській мові, біля, ну, так би мовити, добре, біля міста Бобринець. Всі не дуже полюбляли бути поліційними чиновниками, і, звісно, Марко Кропивницький писав це в своїх спогадах в книжці «Бобринець та бобринчани», що він завжди втікав і ходив водити рибу. І саме там зустрівся йому хлопчик Іван Тобілевич, який до нього приєднався, і вони не щулися, як вони почали розмовляти. Саме на ті цікаві події, що трапилися у Бобринці. Це якраз стосувалось того, що до Бобринця, як було написано, приблудились пара московських акторів – Соболєв і сестра його. Спектакль Соболєв утворив неабияку сенсацію, після чого декотрим молодим чиновникам скортіло таки спробувати і свої сили. До цього гурту перелучився і Іван Карпович. Примандрувала до Бобринця і трупа Молотковського, і справжні актори відігравали
спектаклі. Мати якраз Кропивницького була вчителькою музики, вона мала свою школу музичну, вона навчала Марка Кропивницького музики та співів. І він згадує, що десь близько 40 осіб могло бути одночасно в її школі. І мати почала акомпонувати в цих виставах. І він пише, що почали виставляти на цих виставах «Сватання на Гончарівці», «Заколдований принц», «Наталка Полтавка». В цій компанії і я грав. Це Марко Кропивницький. А що згадує пана Саксаганський про той час? Що як тільки вони підросли, їх привезли до Бобринця, а брати старші вимушені були виїхати до Єлісаветграду, бо Бобринець перестав бути повітовим містом. Тобто судові якісь там поліційні структури були переведені в Єлісаветград. А самі малі Панас та Микола, вони стали навчатися в Бобринецькій повітовій школі. І коли старші брати поїхали, то залишився Марко Кропивницький вимушено, бо його якраз посаду не перевели до Єлисаветграду. І малі Панас та Миколи, вони завжди прибігали до нього. І він учив нас пісень. У Миколи був чудовий альт, хороший слух. Я тягнув за Кропивницьким і за скрипкою. Кропивницький був перший кавалер на весь Бобринець, мав чудовий голос, смішив нас надзвичайно. Кропивницький, врешті-врешт, він після смерті батька звільняється зі служби. І як він пише, мав надію вступити до університету або підготуватись у консерваторію. А сталося так, що опинився він в трупі графів Моркових, а потім і в інших грав. І так 10 років. Про нього потім скажуть, що він знав кожну професію, кожну театральну професію. Після закінчення Бобринецької школи Микола та Панас переїздять до Єлисаветграда і вступають у реальне Єлисаветградське училище. Єлисаветград на тоді вважався все ж таки культурним театральним центром, хоча й мав всього дві такі великі вулиці, які називалися Дворцова одна вулиця, а друга Перспективна. Батько, коли старші хлопці переїхали до Єлисаветграду, купив там будинок і було написано за 2,5 тисячі рублів. І він розташовувався на вулиці Знаменській. Ця вулиця і зараз є, і той будинок є, але зараз вулиця називається саме вулиця Тубілевичі. Саме на цій вулиці відкрито зараз музей, літературно-меморіальний музей імені Івана Карпенка-Карого, світлини яких ви можете бачити якраз на слайді. До них потім до братів старших приєдналася їх Маруся. І малі навчалися якраз у реальному училищі Єлисаветградському, трошки про них трошки пізніше. Що ж робив Іван Карпенко-Карий? Він нудився поліційною роботою, душа вимагала чогось іншого, і він організував аматорський театральний гурток. І про це пише якраз Панас Аксаганський. Улаштував у громадському зібранні брат кін. Це як коли гроші скидають, так би мовити, ті, хто хотів би побачити цю виставу. І на ці гроші, так би мовити, вона ставиться, оплачується інвентар, декорації, зарплатня. І тут під його орудою та режисерством почались вистави. Прибуток з вистави йшов на допомогу бідним учням, діло було поставлене статечно.
На тиждень ставили не менше як дві вистави клубного власного оркестру. Після кожної вистави влаштовували вечірку з танцями. До складу аматорів увійшли найкращі культурні сили і вчителі нашої реальної школи. Іноді до них з Бобринця і з тих труп, де грав Марко Кропивницький, він, звісно, доїжджав і до Іллі-Совєтграда. І коли він приїжджав, то він зупинявся у родини Тобілевичів. Про це згадує Панас, що він ділив свою кімнату з Марком Кропивницьким. Різниця у них у віці була 19 років, і тобто Панас Тобілевич та Микола Тобілевич ще того часу вони казали, що він для нас був усім кумиром. І якось трапилось так, що Марко Кропивницький навіть залишився працювати у цьому аматорському театральному гуртку, яку створив Іван Карпенко, ну, Іван Тубілевич ще тоді. Справа в тому, що на тоді в цьому громадському зібранні іноді грала і російська трупа, але як вони записували, що вона до кінця не догравала, от вона розорялася. І таким чином Кропивницький, доєднавшись до аматорського гуртка, додав, так би мовити, і силу, і творчої наснаги саме українській малоросійській цій трупі. Якраз Іван Тобілевич на тоді казав, що поклав йому за зарплатню 150 карбованців. І вони почали разом і ставити вистави. Так. Так. Ну і Панасок Саганський та Микола Тобілевичі, вони навчаються в Іллі-Совєтградському земському реальному училищі. Однокласниками їх був Євген Чикаленко та Олександр Тарковський. Євген Чикаленко згадує: «Посадили мене поряд з Панасом Тобілевичем, тепер знаменитим українським артистом Саксаганським. З Панасом ми зразу перейшли на українську мову і стали на все життя друзями. Панас Саксаганський тоді вже був гарним співакою і знаменитим оповідачем-коміком. Часом на лекціях він пошепки почне було розказувати що-небудь смішне, і ми, забувшись, що сидимо в класі, раптом вибухнемо голосним реготом. Панас сидить, наче він ніде ні до чого, а нас було заставляють за кару в школі на годину після лекцій». Чикаленко також пише, що Олександр Тарковський теж був в одній зі мною класі, але він був елементом московсько-польським і тримався від нас осторонь. Він був дуже приємний, навіть особливо благородним хлопцем, і мав великий нахил до російських революціонерів. Більш того, Іван Карпенко-Кари одружився на тітці Олександра Тарковського. Олександр Тарковський є дідусем Андрія Тарковського, видатного режисера. Чикаленко потім познайомився з усією родиною Тобілевичів, з Миколою, сестрою Марією, старшими братами Михайлом і Петром, що служили в поліції. А Іван був на тоді секретарем поліції. Якраз на світлині ви можете бачити, що Євген Чикаленко сидить другий праворуч, а Олександр Тарковський стоїть перший теж праворуч. Це якраз підійшли ми до часу 1876 року, коли відбулося посилення Валуївського указу і вийшов Еймський указ. Якщо Валуївський указ на той забороняв геть усе, крім художньої літератури на українській мові, і вистави були дозволені, хоча все проходило цензуру довгий час, то Еймський указ все припинив. Заборонені були вистави.
Навіть Лисенко казав, що неможливо було підписувати навіть ноти українськими літерами. Ця заборона, жорстка заборона, тривала 5 років. Було тяжкою для киян, для української громади і у Києві, і в Єльсавітграді. От, і про це трошки я згадаю пізніше. А що ж тобі, Левець, що вони роблять в цей час? Припиняється театральна діяльність Івана Карпенка-Карого, Марко Кропивницький кидає Єлисаветград і виїжджає у російські театральні трупи працювати. Садовський, ну, Микола Тобілевич тоді ще, він добровольцями йде на російсько-турецьку війну, що розпочалася у 1877-78 роках. Для родини Тобілевичів це було досить тяжко. Їм приходили звістки, що був вбитий Микола. Панас пише, що він горів помстою за брата. Але все ж таки потім приходив лист від Миколи. Він залишився живим. Більш того, він приймав участь у боях на Шипці і отримав Георгіївського хреста. Саме цей хрест потім, як офіцер російської армії, він буде використовувати для того, щоб у державних кабінетах добиватися саме якихось послаблень або чогось такого на користь українського театру. Свої потім театральні вражіння, здобутки він напише потім у книжці «Мої театральні згадки». Після того, як війна закінчилася, він повернувся в гарнізон, це був місто Бендери, і саме там він знайомиться з Марією Хлістовою, що потім вродженою Адасовською, що потім стане Марією Занковецькою. Саме там, в Бендерах, він побачив великий талант Марії. От, і коли, жартуючи так, всі офіцери змусили її чоловіка написати таку собі розписку, що він відпустить Марію на сцену, якщо буде український театр. Хлістов дуже, ну, він підписав цю бумагу, але все ж таки він сподівався, що це ніколи не відбудеться. Потім Микола Тобілевич остаточно кидає військову службу і приєднується до Марка Кропивницького. Деякий час вони разом грають на сцені. Марія Хлістова разом з чоловіком потім переїжджає в інший гарнізон, і вона починає навчатися в консерваторії у Гельсінкі. А що Панас Тобілевич? Про себе він каже таке, що без згоди батьків він не завершує навчання і без згоди батьків вступає в 58-й запасний батальйон, а через 2 місяці його надсилають до Одеської військової школи. Спершу він сподобався начальству і попав фельдфебелем, але все кожного часу він понижувався у військовому званні, тому що потрапляв у всякі такі собі історії. Наприклад, першого разу його понизили, бо на вечірній повірці вся рота реготала від таких фіглів, що він витворяв. Його понизили до старшого унтера. Потім він не був довго був старшим унтером, бо якийсь юнкер втік вночі на гулянку. Коли повернувся, він таки встиг добігти до ліжка, але ж не встиг переодітися. І звичайно, що він був винен в тому, що не доніс на товариша. І його знову понизили до меншого унтера. Ну, а зовсім погано трапилось, коли купка юнкерів почала видавати газету, що виходила раз на тиждень. І там дитяча така виникла поема «3 дні в пеклі».
все ж таки вона була образлива для начальства, але в ній автор описує, що буде на тім світі нашому начальству. Йому загрожували виключити повністю зі школи і одіслати в полки. Але потім його призначили до 58-го піхотного праського полку, що стояв у Миколаєві. У Миколаєві він також спробував себе на театральній сцені у театрі Монте, в одній із російсько-малоросійсько. Та трошки і польський, такі собі трупи. Але Марко Кропивницький, проїжджаючи між гастролей, він до нього там його там навідував. Але довго він там не міг грати, бо якась військове начальство його визволив і каже такі слова: «Я вам советую не принимать участие в спектаклях. Вчера какая-то темная личность приходила жаловаться и написала на нього доніс, що він відбирає у нього кусок хліба. Все тяжче ставало в мене на душі, і невідступне питання було, для чого я це все роблю». А тим часом в Лісовітграді дію Емського указу намагаються все ж таки пом'якшити або відмінити. Якраз перед вами лист Єлисаветградської громади, який було спрямовано до історика літератури, етнографа, російському журналісту Олександру Піпіну з проханням посприяти скасуванню Емського указу 1876 року. За підписами Івана Тобілевича, Марка Кропивницького, Євгена Чекаленка, Надії Тобілевич. Він одружився з тіткою якраз Олександра Тарковського і Надія Тобілевич, це вона. Потім, так би мовити, вона надасть назву хутора Надія. Це якраз її вона отримала у спадок ту землю і ту садибу. А цей лист був написаний у 1880 році. Тільки за рік у 1881 відбулося послаблення. Що ж робив Михайло Старицький у Києві? Натоді він вже відбувся якраз у 1870-х роках як драматург. Він перекладав, він з великим успіхом разом з Миколою Лисенко, Оленою Обчинко та сестрами Лінфорс ставив вистави спочатку у садибі сестер Лінфорс, Різдвяну ніч, великий успіх. За рік вийшла опера Лисенка «Різдвяна ніч», але вже на сцені міського театру. І, так би мовити, успіх його надихнув, але якраз трапився Емський указ. А потім у 1878 році в Києві було вбито жандармського великого чина, барона Гекінга. А Старицький якраз він навчався разом з ним в Полтавській гімназії і підпав під підозру. У нього в Києві у садибі проходив трус, і якраз Старицький зі своєю дружиною виїхали з Києва на деякий час. Повернулися вони якраз до Києва, коли відбувся оте пом'якшення. Пом'якшення воно було дивним, але все ж таки давало змогу повстати українському театру. Справа в тому, що професійного українського театру на тоді не могло бути, бо територія України якраз ділилася між двома імперіями: Російською імперією і Австро-Угорською. І звісно, що там розуміння, що таке українська мова, український театр, не було. І ми пам'ятаємо в Валуйському указі, що було сказано, що ніякого окремого наречия такого нема, не було і не може бути. А в Австрії Угорщині казали, що це зовсім мертва мова.
І незважаючи на те, що професійно російський театр вже був, тобто він створився за указом імператриці Єлізавети Петрівни, доньки Петра І у 1755 році, то треба було більше 100 років, щоб відбувся український професійний театр. Тільки передумови склалися на початку 19 століття для його створення. Це якраз 1800-1850. Які ж вони ці передумови? Перша передумова це якраз був такий потужний всплеск популярності аматорських театральних гуртків. Тобто силами студентів, творчої молоді, української інтелігенції, власними силами створювалися оці аматорські гуртки і ставилися п'єси. І навіть іноді вони і писалися. Потім друга така передумова, що у місті Полтава та Харків з'явилися театри. Вільний Полтавський театр, директором його був Іван Котляревський, а у Харкові Георгій Квітко Основ'яненка. І саме на цих сценах цих міст виступав актор українського походження Щепкін. Саме він показав справжню українську народність. З справжнім гумором, танцями, бо на тоді українець висвітлювався у всіх п'єсах як такий недолугий, смішний. А якраз Іван Котляревський та Георгій Квітко-Основ'янки, вони побачили, наскільки високий мистецький рівень виконання саме українських п'єс у Щепкіна. Більш того, він започаткував метод перевтілення, який потім розвинув у себе Марко Кропивницький, Марія Занковецька та інше. А й найголовніше, що саме відбулося становлення нової української драматургії, і пов'язано це також з прізвищами Івана Котляревського та Георгія Квітки-Основ'яненка. Бо вийшла якраз Наталка Полтавка 1819 року. Друкований варіант був потім вже в 30-х роках. Москаль-чарівник. Сватання на Гончарівці, Шевченко долучився своєю історичною драмою Назар Стодоля. Ну і Гулак Артемовський також він написав Запорожець за Дунаєм. І це якраз передумови. Тобто, це відбувалося до того, як на театральну сцену виходять наші діячі: Марко Кропивницький, Микола Садовський, Старицький та родина Тобілевичів. Так ось, що відбувається? Послаблення Емського указу означало, що окремого українського театру не могло таке бути, повинно було бути російська, малоросійська трупа. Спочатку повинна була йти п'єса російською мовою і стільки ж мати актів, як і українська потім. Не можна було ставити на сцені перекладних п'єс з іноземних мов, наприклад, там з російської мови перекладних. Власне, на українську поставити чи якусь французьку. Чому? Бо було таке упередження, що на цій мові, на українській, нічого серйозного не можна ні писати, нічого і ставити. Але навіть в таких умовах український професійний такий відбувся. На тоді Марко Кропивницький виходить із трупи Ашкаренка разом з Миколою Садовською. Вони приїздять до Лісовітграда і починають збирати саме українську трупу акторів-українців. До них долучає також Марія Садовська-Барілотя, сестра Миколи Садовського. А також Микола Садовський рекомендує Марію Хлістову. Вона приїздить до Єльсавітграда і вступає на цю сцену, до цього театру. Цікавим є те, що Хлістов таки відпустив її на сцену, а жінка сама на тоді не могла вільно пересуватися. Треба було кожні 3 місяці, мені здається, знову оновлювати у той дозвіл.
І Марія бере творчий псевдонім Зеньковецька за назвою села Зеньки, де вона народилася. Це село розташоване під Ніжином. Таким чином потім долучилися і інші. І вони започаткували український професійний театр саме 27 жовтня 1882 року виставою Котляревською «Наталська Полтавка». На сьогодні ви можете бачити світлину цього театру, він зберігся, але це місто зараз носить ім'я Марка Кропивницького. Донька Старицького на тоді скаже такі слова: «Це ще не був театр Корифеїв, але крига вже тріснула». Це був жовтень, а на Різдво 1883 року Марко Кропивницький та Микола Садовсько приїздить до Києва, зустрічається зі Старицьким і пропонує йому очолити цю першу професійну театральну трупу. Справа в тому, що Марко Кропивницький зрозумів, що не вистачає якісного репертуару, і більш того, Старицький вважався таким, що більш заможний, ніж інші у київській громаді. І на прохання акторів, і, так би мовити, реалізуючи оту мрію про створення українського театру, в них з Марком Кропивницьким співпадає мета – зробити український професійний театр. Він приймає цю пропозицію, він продає свій маєток, він і сухарний завод, який мав він на Куренісі, і всі ці кошти вкладає у цю професійну театральну трупу. Він каже, що перша ця трупа повинна мати все найкраще: найкращі костюми, декорації, афіші, музичні інструменти. І вони починають свою гастрольну діяльність з міста Одеси вже у серпні 1883 року. І саме цей склад російсько-малоросійську трупу Старицького, де режисером був Кропивницький, з таким визначним складом, як потім зібралися Микола Садовський, Іван Карпенко-Карел, але він трохи пізніше долучиться, потім Панас Аксаганський, Зенковецька, Марія Садовська, Барілоті, Затаркевич, Карпіцький, потім і назвуть театром Корифеєм. А відбудеться те після того, як вийде ось ця книжка, яку ви бачите. Ця книжка вийшла в Києві в 1901-му на російській мові, де автори анонімно їх всіх назвали Корифеєм. І звідси і театр Корифеєв. Як же приєднався Панас Аксаганський? Саме там, в Одесі, куди спершу приїхало театр Корифеїв, тепер же я так буду їх називати. Він, гуляючи по Одесі, бо з Миколаєва він приїздив в Одесу, казав і себе показати, і людей подивитись, він побачив афішу про трупу Старицького і прізвища своїх Миколи, свого брата Миколи та сестри. Звісно, що він зразу побіг до театру. Це вистави вони ставили в Одеському театрі на вулиці, на перетині вулиці. Зараз я знайду Грецької та Колодязнього провулка. Коли він туди прибіг, Марко Кропивницький написав швидко йому декілька рядків, і він пішов на сцену грати. Після того саме Михайло Старицький звернувся до нього з проханням приєднатися до їх трупи. Відбувся така розмова: «Скільки ви отбираєте платні?» – спитав мене Михайло Петрович. «50 карбованців. Ну, я вам дам 150. Я вільний, як вітер, у кишенях моїх свистів вітер, та я веселий на всіх парах летів до Миколаєва, коли потім переїхала трупа Старицького». Тобто Панас Тобілевич звільняється з військової служби і приєднується до театру Корифеїв. Виходить першого разу він на сцені в Миколаєві у ролі возного з Наталки Полтавки. Цією ролью він потім і завершить свій виступ. І якраз ви бачите на світлині, це 1883, тут йому 24 роки, про нього казали, він мав щасливу зовнішність.
Після Миколаєва трупа Старицького, де режисером був Марко Кропивницький, переїжджає до Єлисаветграду і відбувається знаменна подія. У Єлисаветі трапилась історична подія. Брата Івана звільнено з поліційної посади за неблагонадійність телеграфним наказом міністра внутрішніх справ, бо його діяльність підриває державні устої. Керівництво Івана Тобілевича спочатку не зрозуміло цього наказу і не виконало його, бо Іван вважався ідеальним поліціянтом. Він не брав хабарів. Але все ж таки терміново потім прийшла телеграма з наказом таким міністра, і вони були вимушені такі задовольнити. Його звільняють за неблагодійність. І Іван Карпенко-Карий вже виходить на сцену, приєднується до театру Корифеїв, але ненадовго. За рік, коли його справа розглядалася вже там у вищих шаблях, йому дослідили всю його справу і все ж таки призначили йому встановити гласний нагляд за Іваном Карповичем Тобілевичем строком на 3 роки. Тобто його вислали потім до Новочеркаська на 3 роки. А за які ж такі діяння? Справа в тому, що якщо придивитися до цього документу, то там можна прочитати, що він переховував жінку колицького асесора Софію Русову. Більш того, він входив до підпільної організації, яку створив Опанас Михайлевич, що мав тісні зв'язки з київською громадою, і був висланий якраз з Києва до Єлисаветграда. А Іван Карпенко-Карий, так би мовити, допомагав документами для таких елементів, так би мовити. І таким чином і збирається той театр Корифеїв, який поєднав на декілька років найкращі сили українського театру. Це і Марко Кропивницький сам, Панас Аксаганський, Михайло Старицький, Іван Карпенко-Карий, Садовський, Занковецька, Марія Садовська, Марія Лоці, були і інші. Зірковий склад репертуарно тоді цього театру Корифея був не дуже широкий і великий. Відчувався якраз такий собі голод до якісного матеріалу. І Марко Кропивницький, Іван Карпенко-Карий та Старицький почали писати п'єси, і їх режисувати і грати в цих же п'єсах. І ось ви можете побачити частину їх репертуару. Це якраз «Дай серцю волю заведи у неволі». Це твір саме Марка Кропивницького. Як «Ковбаса та чарка», «Туманиця і сварка», то це твір Старицького. «Запорожець за Дунаєм» – це твір Гулака Артемовського. Але не вистачало, дуже не вистачало якраз нових п'єс. І був так, як всі українські твори повинні були проходити довготривалу цензуру, і вона могла займати аж 10 років. Так трапилося з історичною драмою Старицького «Богдан Хмельницький». Вона 10 років доходила до сцени, тричі він переробляв. Тому був знайдений такий вихід, що якщо твір іншого автора проходив цензуру, і якщо його переробити і прилаштувати до сцени, то повторної цензури було не потрібно. І таким чином з'явилися твори переробки. Займався цим якраз
Михайло Старицький. Так з'явилися відомі всі нам за двома зайцями. Оригінальний твір якраз належав Нещую Левицькому, він називався «На кожум'яках». Також з'явилось «Чорноморці», це переробка по Кухаренку. «Ой, не ходи грицю та на вечорниці», це переробка Олександрова. Олександрова. Так. І якраз ще в тому, в 1883 році, але вже восени, приїздить театр Перифеїв до Києва. Вони мають театр Бергоньє, це зараз театр Лесі Українки. З великим успіхом вони виступали, але Микола Садовський пише такі слова. «Щоденні доноси про овації робили своє діло. Коли після останньої вистави публіка почала розносити акторів вулицями, додому з гучними криками і оплесками генерал-губернаторові Дрентельнові донесли, що трупиця небезпечна, що вона викликає демонстрації і сіє крамолу. І Дрентельн, як родовитий російський патріот, злякався за цілісність російської держави і звелів не пускати української трупи до Києва на гарматний вистріл. Заборонено було виступати всім українським театральним трупам в 5 губерніях – Київської, Полтавської, Подільської, Волинської, Чернігівської. Тобто виступати в Харкові, в Одесі, Криму, Кишиневі, в Польщі, в Ростові-на-Дові, в Москві, в Санкт-Петербурзі можна, але тільки не в Києві і не в центральній частині на Дніпрянщині. Пізніше, о, зрозуміла зараз. О, зараз Олександр, так, Дрентельн Олександр, потім його запитають, коли трупа Кропивницького з великим успіхом буде виступати у Санкт-Петербурзі щодо заборони, а він скаже досить відому нам таку фразу, що в Санкт-Петербурзі це театр, а в Києві це політика. Заборона Дрентельна тривала аж 10 років. Всі українські трупи не виступали ні в Києві, ні в центральній частині на Дніпрянщині. Все ж таки театр Корифей гастролював по різним по Україні, він був і в Молдові, також і в Ростові-на-Дону. От, але вони проіснували в тому зірковому складі лише 2 роки. Наступив 1885 рік, і ця подія, тобто розділення трупи на дві, відбулося в Одесі. Кропивницький, так би мовити, вивів свою частину трупу, їх потім називали примачами. Ну, це туди входили і Зенковецька, Садовський, Панасак Саганський. А саме Старицький залишився з малечею, не дуже досвідченими акторами. Розрив трапився в Одесі, там були і творчі розходження з Кропивницьким. Кропивницький хотів більше схилявся до драми, а Старицький до опери. Були і ще грошові справи, незважаючи на те, що прибутки були великі, але і витрати були немаленькі. От. І Старицький запропонував, щоб актори війшли в таку театральну артіль і допомагали власній трупі коштами, а ті відмовилися. Більш того, Марко Кропивницький, коли вивів свою частину трупи, він розірвав підписаний Старицьким договір про оренду театру в Одесі. І після цього повинен був сплатити, так би мовити, неустойку і велику суму. Наперед скажу, що Старицький довго залишався в боргах і сплатив цю суму аж за 2 роки до своєї смерті. Ну, але але все ж таки вони, ці дві трупи, виступали паралельно, вони домовлялися, хто куди їде, який репертуар, і всі, і навіть трупа Старицького були прийняті всіми глядачами у всіх містах. Тобто їх уже стало 2, ці трупи. Коли очолював російсько-малоросійську трупу Старицький, він намагався вивезти також і до Санкт-Петербургу. Йому це не вдалося, але вдалося якраз Кропивницькому.
У нього була така знайомство з акторкою Лінською Неметі. Він грав з нею на сцені, а вона мала з градоначальником Петербургу близьке знайомство і дістала дозвіл на право постави українських спектаклів. Слава трупи в Петербурзі росла з кожним днем і долетіла до вищих щаблів Петербургу. І нарешті з палаців Сальонів перейшла до царського двору. Якраз перед вами світлина акторів української трупи парка Кропивницькими перед гастролями до Санкт-Петербургу. Першого разу давали на заросту долю Шевченка та Старицького, як ковбаса та чарка, туменеця й сварка в залі Демут. Другого разу це була Наталка Полтавка і шутковане дійство «Бувальщина» в Маріїнському театрі. Цікаво, що після успіху дуже гарно приймали український театр саме представники російської культури, писали схвальні статті. І були вони запрошені на аудієнцію до царя. Питання його були такі прості. Він задав аж два питання. Перше питання – де ви виступаєте? Всі відповіли на юге, ну, на півдні. А друге питання було – як вам вдається і танцювати, і співати разом? І Микола Садовський знайшовся. Він сказав – привичка. Але що тут мені цікаве? Микола Садовський пише у своїх згадках – пишу цей зустріч протокольно. Ми уклонились в пояс цареві, я стояв майже перед царем, високий, плечистий, з простим обличчям, облямований широкою темнорудою бородою, з сірими великими очима і здоровою лисою головою. Надінь на нього червону сорочку на випуск, сокиру в руки, прости тобі, Тесля, ніякого пієтету перед царем. І також були ще у них аудієнції з іншими там великими князями, а також з літературними критиками. Також писав Микола Садовський, я прочитаю, бо це передає атмосферу і інтонацію, бажаючих літературних критиків, що бажали припинити шпаркий розвій новонародженого українського театру, який їм, як російським патріотам, дихнув сепаратизмом, вибачте. Так про це писав Садовський. Мова йде про Олександра Суворіна, журналіста, видавця, письменника, театрального критика, драматурга і українофоба. Він потім, після перегляду репертуару, напише книжку «Хохли і хохлушки». Більш того, він, як пише Садовський, напружував усі сили свого літературного красномовства, щоб переконати головарів українського театру покинути свою, як він казав, калюжу, випливти в широке море європейського репертуару, зробившись російськими акторами. Він пропонував великі гонорари Занковецькій, Кропивницькому, але вони відмовилися. Була ще історія з Панасом Саксаганським, був такий літературний критик Семенюта в Одесі. Панас Саксаганський казав, чим краще я граю, тим критичніші, озлобливі дописи Семенуті з'являються в одеських часописах. І якось він його в театрі зустрів і попросив не робити цього або пояснити, чому це він робить. Семенюта на тоді сказав так, а хто ти такий, щоб я з тобою розмовляв? Але він не договорив, бо Панас Саксаганський, як потім писали, дав йому три ляпаси. Закінчилось це судом. Семенюта мав адвоката, Панас Саксаганський захищався сам. І після його виступу, там дуже цікавий, звісно, виступ, бо він цитував Гьоте, але так, щоб навіть вони не розуміли, що це був вірш, то зав потім лежав від сміху. Якраз суддя кричав, що вам це не театр. І присудили йому якраз місяць арешту.
Але потім апеляція понизили до 2 тижнів, а коли почались військові маневри, а Панасак, Саганський, Микола, Садовський, вони були військовими, то, так би мовити, увесь цей строк підмінився. Не сидів він жодного і дня. Потім почався такий процес, що українські трупи почали множитися. Кропивницький набрав нову цілою трупу. Старицький передав керівництво своєї трупи іншої людини. Ту трупу, яку Кропивницький покинув, очолив Микола Садовський. А потім ще створює і Панасак Саганський свою трупу. І якраз на світлинах ви можете бачити ці трупи різного часу. Трупа Садовського, трупа Саксаганського, трупа Саксаганського та Кропивницького. Склалася така ситуація, що у трупі Кропивницького сам Кропивницький був і режисером, і драматургом. У трупі Саксаганського драматургом був його брат Іван Карпенко-Карий, а у трупі Панаса, у трупі Миколи Садовського за драматургом був Старицький. І якраз там писалося, що настав часи, коли українські трупи почали множитися. І множились і український театральний рух. Але ж подія, але ж заборона Дрентельна все ще діяла. Зламали цю заборону саме Старицький та Микола Садовський. Старицький на того часу у Києві він очолював літературно-артистичне товариство, і він якось домігся дозволу на 2 вистави. І він звернувся до Садовського, просив, щоб він та Занковецька виступили під виглядом аматорів. А Садовський казав, та я привезу під виглядом аматорів всю свою трупу. І Старицький погодився, але все ж таки було невелике але. Пишуть вони, тепер же треба було подумати, як би студентська молодь не наробила шкоди, маючи на увазі, що ці 2 вистави повинні були йти у Києві. Про це порадились зі Старицьким, долучили ще Стешенка, це зять Старицького, і почали їх, щоб вони зробили так, щоб ніяко, ні то що овації, а навіть горячої зустрічі не було. Довго студенти не згоджувалися, але коли я їм сказав, що від цього буде залежати існування українського театру в Києві, вони пообіцяли, що скреплять своє серце і переможуть свої поривання. Коли і після 10-літньої заборони трупа гратиме в Києві. І хоч поки що тільки 2 вистави, але все ж таки високий міцний мур, що оточував досі Київ, пробито. Одного я боявся, що молодь не втримається і вибухне овацію, тоді пиши пропало. Коли настав день і відбулося якраз вистави ці дві, то описують таким чином, що всі лунають легкі оплески, а галерія мовчить. Грав Ігнатів сам стоїть у льожі і плеще. За ним плеще всі інші, партер, льожі, а галерія мовчить. Молодці, подумав я, чудесно витримують обіцянку. І цим користується якраз Микола Садовський. Коли він почув, що жінка саме Ігнатіва, на тоді він був генерал-губернатором, що дозволив оті 2 вистави, от, і якраз ви бачите його портрет у виконанні Ільги Репіна, він прийшов до нього на аудієнцію. Він почув розмову, що його жінка казала, як жаль, що тільки 2 вистави. І він, так би мовити, попросив дозволу Ігнатіва, київського генерал-губернатора, дозволити наступного року 10 вистав. Що відповів Ігнатів? «Конечно, я ничего в сущности говоря против этого не имею, но представьте себе, не успел я разрешить вам этих 2 спектаклей, как посыпались со всех сторон доносы,
что є постілки в крамолу, що пойдуть якісь демонстрації. Садовський його запевнив в тому, що нічого такого не було. Ви ж самі чули, що галерія, що не було оплесків, що був досить такий холодний прийом. Той погодився, і коли сказав Микола Садовський, даю слово руського офіцера, а ви пам'ятаєте, що в нього ще був Георгіївський хрест, то ці слова справили на графа велике враження, і він дозволив, але тільки 10 вистав. Ось таким робом здобито Київ, а після цього вже в наших руках була й уся Україна. Успіх, подолання перепон, але завжди є але. 1897 року в Москві відбувається перший російський з'їзд сценічних діячів. Там виступає Старицький, Занковецький. Карпенко Каре пише таку собі записку, яку читає Саксаганський. Про що вони, хочуть? Вони хочуть ліквідувати тяжкі принизливі обмеження, яких зазнає український театр в царській Росії. Хочуть доступності театрів широким колом глядачів, зменшення цензурних перешкод, ліквідації мовних обмежень для національних театрів та інше. І це не минулося дарма. Почались напади у пресі. Газета «Київлянин» була визнакована тоді русифікаторської політики царизму. І головним своїм опонентом вони вважали Старицького, бо літературний критик Олександровський і журналіст, він не забув, що 20 років тому, у 1882 році, якраз Старицький видав мужицькою мовою Шекспіра Гамлета. І це було неприпустимо з його точки зору. І всі нападки посипалися, так би мовити, на Старицького. Олександровський звинуватив його в плагіаті, що він не самостійна особа, а плагіатор він був із-за того, що перероблював, тобто крав ці п'єси, які він потім перероблював. А Старицький взяв і подав до суду. Цю справу досить багато описано в різних наукових статтях. От, скажу тільки, що суд продовжився 4 роки, і суд Старицького виправдав. На захист Старицького став Іван Франко та інші, але все ж таки здоров'я цей суд у нього таки підірвав. Крім того, в «Київлянині» виходили статті, де присмикувалися були такі собі, як вони висміювалися, принижувалися усі корифеї, і Занковецька її звинуватили в тому, що вона навіть українську мову погано знає, чіплялися до їх мови, до сюжетів і доводили другорядність усього українського. Коли я читала ці статті, вирази, ось оте пересмикування, приниження і зверхність, воно, мабуть, є кодом ДНК у росіян, інших, а якось так нічого не помінялося за ті 100 років. Крім того, щоб поширити, підтримати український рух театральний, Марко Кропивницький, Старицький, Микола Садовський, Панасик Саганський, вони створювали різні театральні товариства. В різні часи вони були таким собі. То вони об'єднувалися, то вони роз'єднувалися. І це можна дослідити по афішам. Нагорі якраз можна прочитати там товариство, там Панаса Саксаганського, при участі там Занковецької, чи Саксаганський та Микола Садовський. Але в 1900 році вони зібралися тим самим складом, тільки без Старицького. На тоді він вже був досить таки хворим. І як звучить тоді це театральне товариство? Під малоруська трупа Кропивницького під орудою Саксаганського, Садовського при участі Занковецької. Так, вони грали декілька сезонів, але все ж таки вони потім розійшлися, знову множуючи всі, всі українські
трупи. На світлині представлено якраз трьох братів різного часу. І внизу ця світлина, яка є в нашому музеї, в архівному музеї, це три брати Тобілевичі. Справа в тому, що їх сестра Марія Тобілевич, Марія Садовська-Барілоці, померла молодою у віці 36 років на руках у Панаса Саксаганського в Одесі на сцені. Трапився серцевий напад і її не врятували. Її донька потім стане відомою оперною співачкою Оленою Петляш. Ну, а брати Тобілевичі мали між собою теж родинні, але не прості такі собі відносини. Іван Карпенко-Карий з молодшим Панасом Саксаганським, своїм братом, вони були однодумцями і з теплими відношеннями. А от з Миколою Садовським якось у них не складалося. Були суперечки. І як Панас Саксаганський писав, вони сварилися не за кіцюнь, не із-за кіцюнь. Бо у Миколи Садовського була така репутація бабія. Але посварилися вони і за політики. Надовго посварилися через ставлення братів до російсько-японської війни 1904 року. У спогадах Євгена Чекаленка пояснюється, що Микола Садовський хотів повного програшу Росії, бо вона прогнила зсередини. А брати Іван і Панас не вірили, що маленька Японія розіб'є Росію. Казали, це неможливо. І на фронті гинуть наші найкращі сини. Вони прагнули скорішого закінчення війни і повернення синів, бо два сина Івана Карпенко-Карго були на війні. Брати настільки посварилися, що це тривало, мабуть, 14 років, тобто з 1904 по 1918, коли вони потім помирилися в Харкові. Вони зустрілися ще тільки один раз, це було на могилі старшого свого брата Івана Карпенко-Карого, який помер в Берліні від тяжкої хвороби, туди повезла його дружина Софія Тобілевич, але ні, дива не сталося, він помер. Його труну привезли до України, і він похований от на тому хуторі Надія, де зараз є великий такий комплекс, саме присвячений Івану Карпенку-Карму. Вони зустрілись над могилою старшого брата. Ця подія настільки травмувала Панаса Саксаганського, що він на деякий час навіть покинув сценою. До життя його повернула його друга дружина Ніна Митрофанівна Левченко. Микола Садовський саме в 1907 році заклав стаціонарний театр у Троїцькому домі, і з 1907 по 1917 він очолював трупу. Спочатку в цій трупі була Занковецька, але вони потім остаточно розірвали відносини, долучилась до них і Болісогрібська, Мар'яненко. І саме коли в 1916 році, за рік до того, як він покинув цю трупу, він покликав Леся Курбаса до своєї трупи, але трошки пізніше. Микола Садовський та Панас Саксаганський, вони зустріли революцію в Росії з великою надією на незалежність України. І Панас Саксаганський спочатку приймав таке себе опосередковане участь у організації парадів УНР, а потім таки він став навіть офіційним розпоряджувачем парадів. Паради проходили повз Троїцького дому, йшли до Софійської площі. Коли відбулася злука Української Народної Республіки з Західноукраїнською Республікою, навіть він розміщував там усі гостей. Він, його трупа якраз мала коней, артисти його трупи одягалися в український національний одяг і очолювали ці
паради. Якраз Микола Садовський і долучився до, так би мовити, до процесу похорон Миколи Лисенка, який хотів бути похований під звуки маршу, козацького маршу Дорошенко. Але поліція не дозволяла. Який був знайдений вихід? Оце якраз світлина та дописи з газети про якраз похорон Миколи Лисенка, як це відбувалося. А на словах скажу так, що коли труна приблизилась до Троїцького дому, то, Троїцького, ну, театру Садовського, сам Садовський був у цій процесії, а на другому поверсі були відкриті всі вікна, і музики якраз грали цей марш Дорошенка. Поліціянти кинулися відчиняти двері, які були закриті. Звернулися до Садовського, він каже, а що таке, це репетиція. Спереду була якась там затримка, і оркестр зумів зіграти тричі. Тричі марш Дорошенка. Потім таки пана Миколу Садовського було визвано в аудієнцію у кабінети, і він отримав, так би мовити, майже на грані того, що буде знову заборонено український театр. А він зумів таки зіскочити з цієї історії, сказавши, що саме затримались з відмовою поліціянти. Вдалося йому таки зіскочити і зберігти український театр. Він покинув цю свою трупу вже десь після 17-го року. Справа в тому, що він не прийняв політику Скоропадського. Він, як тоді писалося і пояснювало, він був, зараз знайду, він на перше місце ставив національну справу без білих і більшовиків. Він якраз обвинувачував Скоропадського в тому, що він і тим, так би мовити, у цій політиці. Потім, в 1919 році, він з урядом директорія залишає Київ через Вінницю, через Кам'янець-Подільський до Ужгорода, а потім вже виїжджає і до Праги. Там він зустрічається зі своїм сином Миколою Миколаєвичем Тобілевичем, який і був офіцером якраз армії УНР. І поки що залишається там. Він буде там намагатися створити український театр, але йому не вдасться. У 1918 році на чолі театру в Троїцькому домі стає Панас Аксаганський. Саме його було запрошено Центральну раду УНР для того, щоб зберегти якось саме якість українських вистав, української мови, українських стандартів театральних, школи української. Бо на тоді Людмила Старицька-Черніхівська казала, що Київ поглинула театральна пошлість та російська мова. Київ на тоді був, так би мовити, воротами на захід. З Санкт-Петербургу, з Москви виїжджали росіяни, виїжджали вони за кордон і зупинялася я в Києві. І це давало такі знаки. Кожна трупа, навіть погані, вони намагалися приїхати до Києва і заробити гроші. Описувались навіть такі сцени, що один актор встигав грати першу дію в одному театрі, заскакував на конку, в екіпаж доїжджав до іншого театру, а на третій знову повертався вже до першого. Отож, пана Саксаганський високо тримав прапор українського театру, так би мовити, ставив неперевершені як режисер п'єси,
От, але все ж таки до 1922 року, коли ця діяльність була припинена. На тоді театр перейменований, так, Державний народний театр він тоді називався, при Панасі Саксаганського. До того ще були якісь там національні українські, але все ж таки відбулося ще одне перейменування на Державний драматичний народний театр ГУП «Політпросвіти». А через декілька місяців на театр імені Марії Занковецької, тобто пана Саксаганського, в 22-му році все, що він мав зі своєї трупи, все передав до трупи на Марії Занковецької, яку він сам і створював. Вони потім виїхали разом з цією трупою, гастролювали, але вже не в Києві, в Запоріжжі, в Катеринославі, зараз це Дніпро. В 25-26-му роках він здійснив блискучу постановку «Отелло», але це була вже така лебедина пісня Саксаганського, бо він захворів. Це, так би мовити, був, наскільки розумію, інсульт і не один. Він повертається до Києва. От він повертається до Києва і проживає тепер на Жилянській, 96, поруч з нашим музеєм. Він займається літературною творчістю, пише свої книжки з промовами. А театр Занковецького 31-го року він отримав звання державного, а постійне місце розташування вже після війни, ну, в 1944 році вони залишилися вже у Львові. Я казала про Леся Курбаса, ви можете побачити його світлину, а також його молодий театр, що зараз відновив роботу з, мені здається, 1979 року. От. А потім Лесь Курбас створив і театр «Березіль». Саме в театрі «Березіль» акторкою грала і онука Михайла Старицького Ірина Іванівна Сташенко. Але звісно, що це, так би мовити, тема іншої лекції. Ну, а тепер про Панаса Саксаганського останні, так би мовити, моменти. Панас Саксаганський, він як найменший із Тубілевичів та корифеїв зумів заакумулювати, пропустити через себе всі досягнення, напрацювання саме театру корифеїв. І він навчав молодь не тільки в підручниках або як теоретик театральної справи, а його бачили ще і на сцені. Він настільки відпрацьовував свої ролі, що вважався генієм до еталонного стану. Тобто після нього деякі актори навіть не шукали інших варіантів звучання ролі. Найкращою його ролью вважається саме роль Голохвостого за двома зайцями, а також Пеньйонишки з Мартіно Борулі. Не буду вдаватися, хто і що, але все ж таки Панас Саксаганський як режисер поставив більше, ніж 90 біля 100 п'єс, як режисер написав п'єсу «Шантрапа» та «Ліцеміри». «Ліцеміри» були заборонені навіть. А якось в центрі якраз є цікавий документ. Це програма святкування ювілею Панаса Саксаганського 1935 року з нагоди його 75-річчя та 50-річчя режисерської та акторської діяльності. Панас Саксаганський вийшов на сцену у ролі возного, з якої починав свою акторську діяльність, але він тільки одну дію відпрацював, так би мовити, да? Потім роль продовжив інший актор. Це був останній його вихід на сцену. В 1936 році він отримав звання народного артиста Радянського Союзу одночасно зі Станіславським. Тобто є Станіславський, а у нас є наш Панас Саксаганський. І в 1937 році відбувається перейменування
вулиці на Панаса Саксаганського. Ця вулиця мала декілька назв в своїй історії. Вона була жандармською, спочатку малою великою жандармською, потім просто жандармською, потім Мар'їнською Благовіщенською. І за радянських часів, з 1919 року до 1937, вона була названа на честь більшовика Леоніда П'ятакова, який загинув у Києві. Але Леонід П'ятаков мав свого брата Георгія П'ятакова, замміністра тяжкої промисловості Радянського Союзу того часу, якого розстріляли в 37-му році як ворога народу. І то, щоб не було невідповідності в плані того, вулиця якого П'ятакова, то було вирішено надати ім'я цій найкращій вулиці Києва і назвати на честь Панаса Саксаганського. І це відбулося в 37-му році. Ну, а Панас Саксаганський помер аж в вересні 1940 року. На його могилі сказали такі слова: «Помер останній корифей». Також до вашої уваги є декілька світлин, вони не дуже доброї якості, але все ж таки вони дають нам змогу побачити, як виглядав Панас Саксаганський в останні роки свого життя. Біля нього завжди була його дружина Ніна Митрофанівна Левченка. Перед вами також є цікава листівка, вона зберігається у фондах нашого музею. Це дружина Софія Тубілевич писала про стан здоров'я свого чоловіка Івана Карпенко-Карого, коли вона його везла до Берліну. От, зворушливий такий напис, і вона пише саме Панасу Саксаганського про стан його здоров'я. Але, на жаль, дива не сталося. А останні роки життя він провів уже у інвалідній колясці, бо це були інсульти. От, і так би мовити, останнє, що я хочу сказати, які матеріали я використовувала для підготовки лекцій та яку літературу я рекомендую для ознайомлення цим матеріалом. Це, звісно, дописи Марка Кропивницького, бобринчани та бобринчанки, Миколи Садовського, театр Миколи Садовського, книжка Василя Василько, Панаса Саксаганського також, «Театр та життя», спогади Євгена Чекаленко, це том, той, який відповідає за 1961-1907 року, Садовського книжка «Мої театральні згадки», Панаса Саксаганського «По шляху життя», «Життя і творчість», а також «Думки про театр» Панаса Саксаганського. Це збірки, так би мовити, його промови на з'їзді, про які я згадувала, та інші матеріали. Дякую за увагу.